Говоримо про нового генсека НАТО, про вибори очільника Альянсу і про те, як зміниться, можливо, від цієї персони якраз взаємодія України з Альянсом. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава, пане Андрій. Марк Рюте, в принципі, і Нідерланди відомі своєю підтримкою так само України. Знову ж таки, хочеться вас запитати ваше бачення і думка стосовно того, що саме Марк Рюте може очолити Північно-Атлантичний альянс, якою може бути його позиція щодо України? Ну, безумовно, у Марка Рюте по відношенню до України є своя довга історія. Не завжди вона була така безхмарна. Ви пам'ятаєте, ще декілька років назад саме Марк Рюте, будучи прем'єр-міністром Нідерландів, ініціювали референдум в державі на предмет підтримки нідерландцями вступу України, асоціації України в ЄС. І тоді якраз на референдумі нідерландці виступили, що вони проти асоціації України в ЄС. І це було дуже печально для нас, сумна новина тоді, і це дійсно тоді було. Ми тоді не розуміли, чому нідерландці єдина країна, яка так тоді вставляла палки в колеса української євроінтеграції, по суті, так як зараз Орбан, стосовно того ж Рюте донедавна був. У них так само довга історія, ще до України не пов'язана з Україною, це ще до коронавірусу, десь на якомусь саміті ЄС Марк Рюте викрикнув на весь зал вголос, що типа замовкни вже придурок, ти вже всім надоїв і так далі. Десь в такій дуже грубій образливій формі. Безумовно, це тривало більше 5 років десь ця образа. Ну і от зараз, коли Марку Рюте приходиться звертатися до Орбана за підтримкою, він мусив в якийсь спосіб перепросити Орбана, забути старе, перегорнути, як кажуть, сторінку і почати з чистого листа. І взамін за підтримку Орбана НАТО і Марк Рюте погодилось на те, що для Угорщини створить НАТО спеціальний, умовно кажучи, режим нефінансування і несприяння, не надання допомоги Україні в обмін на те, що Угорщина не буде блокувати жодне рішення стосовно України, допомозі України від НАТО. І взамін за це з Угорщини не будуть вимагати, голосувати і фінансувати, і надавати зброю тим країнам в допомозі, які не входять в члени НАТО станом на сьогоднішній день. Ну і Орбан скористався такою фактом, що Україна, не являючись членом НАТО, то чому ми зобов'язані його фінансувати і так далі. Ну йому заради загального блага, щоб був консенсус на саміті 9-11 липня в Вашингтоні, пішли на зустріч, щоб не створювати жодних прецедентів, що немає єдності в НАТО і так далі. Стосовно на сьогоднішній день, безумовно, Рюте змінився. Він користується максимальною підтримкою, саме головне, в 3-4 країнах – це США, Британія, Франція і Німеччина. І це є визначальним. Далі вже, як би кажуть, справа техніки. Це просто багато хто країн зобов'язані підтримати. І все, бо ці країни 90% всього фінансування і озброєння в НАТО складають, і тому їхня питома вага в їхньому рішенні є все ж таки домінуючий. Тим більше, що саміт відбуватися буде саме в Вашингтоні, буде приймати президент США Джо Байден у якоїсь передвиборчій кампанії, і вони поставили саме на Рюте, і їх повністю задовольняє ця кандидатура, на відміну від всіх інших, які розглядалися, в тім числі при всій повазі до президента Румунії. Не думаю, що ця би кандидатура була погана чомусь Україні. Обидві ці кандидатури є абсолютно прийнятні Україні. Тут не слід очікувати від Рюте жодних уже, на мій погляд, якихось сенсаційних поглядів в сторону погіршення відносин до України. Я думаю, що він повністю буде підтримувати ту саму політику, яку сьогодні здійснював Єнс Столтенберг, і нічого неочікувано не проявиться в його діяльності. І треба ще додати, що Нідерланди за жодних обставин не забули Росії знищення Боїнга 737, на якому загинуло 286 пасажирів, в тому числі 77 дітей. І ще на сьогоднішній день навіть стало відомо, що вчора стало відомо, що Росія більше не збирається співпрацювати по розслідуванню збитого малайзійського Боїнга, в якому загинуло найбільше громадян Нідерландів,
що вони вважають, що ніби це розслідування їм недоречно, і вони припиняють всяку співпрацю там з іншими країнами, тобто хлопають дверима Росії, тобто знає на кому злодій знає на кому шапка горить, і от вони в такий демонстративний спосіб, бачачи, що Рютте безальтернативно стає генеральним секретарем НАТО, вони отак от хлопають дверима. Ну і от на фоні всього цього ми очікуємо тільки позитивних новин, продовження на саміті підтримки Україні, надання Україні всім безмежної допомоги, вся, яка потрібна, як в зброї, озброєннях, так і навчання, підготовка, те, що вже на сьогоднішній день всі країни-члени НАТО абсолютно погодили і будуть це здійснювати. Ну і зараз стало відомо під час зустрічі Янса Столтенберга, який перебував з візитом в Вашингтоні і зустрічався з Блінкеном, він чітко і ясно сказав, що на цьому саміті буде напрацьований текст резолюції саміту в Вашингтоні, в якому чітко буде сказано, що Україну очікують і Україна буде членом НАТО. Єдине, що стилістику всі країни, 32 країни зараз доробляють і допрацьовують. Ну, порівняно із попереднім самітом у Вільнюсі, очевидно, Альянсу треба буде щось змінити в своїй риториці, щоб дати, скажімо так, більш чіткий і зрозумілий сигнал українцям, українському народові, що нас у НАТО в Альянсі все ж таки очікують. От цікаво, власне, якою буде ця риторика. Там днями, буквально учора, пан Кірбі, представник, знову ж таки, адміністрації президента Байдена, на брифінгу зачепив цю тему, відповідаючи на питання журналістів про ймовірне членство України в НАТО. Вже вкотре це питання звучить, і відповідь незмінна від американських чиновників, що спочатку війну треба завершити, перемогти Україні у війні, а тоді вже можна буде говорити про повноцінне членство України в НАТО. Ми бачимо, в безпековій угоді зі США зафіксовано цей курс України в НАТО, що Україна є невід'ємною частиною безпеки євроатлантичної і майбутнє України в НАТО. Всі ці слова там гарні, вони звучать, вони написані і закарбовані у вічності, скажімо так. Але наразі позиція якраз адміністрації президента США і наших західних союзників, вона незмінна. Війну завершуємо, перемагаємо, тоді говоримо про членство України в НАТО. Це певна несправедливість, бо, на думку багатьох українців, скажімо так, бо от Швецію, Фінляндію прийняли без цієї умови, у них, зрештою, війни з Росією немає наразі відкритої, так? Хотів би запитати у вас, от якою, на вашу думку, буде ця зміна в риториці в ході Вашингтонського саміту, аби от українцям, українському народові, нашим політичним елітам дати сигнал, що нас в НАТО таки очікують і цей курс продовжується? Ну, дивіться, саміт буде взагалі надзвичайно комплементарний стосовно України і буде позитивний для України в усьому, окрім самого факту прийняття України в НАТО і запрошення України в НАТО. Це будуть змагання між самітом Вільнюським і Вашингтонським. Це тільки змагання в стилістиці, більше ні в чому. Загальний посил, загальна канва, загальна концепція, що Україна буде членом НАТО, що ми все зробимо для того, щоб вам допомогти, щоб ви покінчили з цією війною, щоб ви вийшли переможцем, що ми повністю хочемо, щоб Україна перемогла в цій війні. Це є ключове, це є беззмінне і це є визначальним. З іншого боку, давайте бути чесні і відверті. Ви ж бачите, всі ультиматуми Путіна, всі вимоги його, і оцей так званий саміт миру, який був в Швейцарії, і оцей заклик прийняти на наступному саміті Росії, покликані тільки одним, що саме не вступ України в НАТО буде предметом торгів на цих переговорів. І всі сторони це розуміють, я тільки не розумію, чому ми про це мовчимо. Росія не сяде за стіл переговорів, якщо в ньому буде залишатися пункт, що Україна вступає в НАТО. Це ж зрозуміло. Путін ніколи не сяде і не підпише жодних договорів. Тому визначати перемогу шляхом переговорів – це тупік, це зрада України, це завершення концепції вступу України в НАТО. Україна має перемогти військовим шляхом. Тільки військова перемога дозволить Україні без будь-яких обговорень вступати нам в НАТО чи не вступати в НАТО, завершити цю війну. Якщо ж ми хочемо не військовим шляхом завершити цю війну, а шляхом переговорів, то ще раз повторюю, не вступ України в НАТО буде самим першим головним питанням самого факту погодження Путіна сідати за стіл переговорів. То чи потрібні нам такі переговори такою ціною, яка буде відмова України від вступу в НАТО? І це буде відмовлятися Україна. Це не НАТО нам буде відмовляти вступі в НАТО, це ми повинні це підписати. І підписавши це, тоді НАТО буде гарантувати, так як хоче Путін, так ми за жодних обставин ніколи в найближчій перспективі, там на 100 років, Україну не будемо приймати в НАТО. Ось і вся альтернатива. Чому про це ніхто не говорить?
Чітко і ясно, тут немає іншого. Або ми перемагаємо військовим шляхом, або нам ніколи не бачити НАТО, якщо ми сідаємо за стіл переговорів. Ми хочемо припинити війну, нібито в лапках мирним шляхом. А війна знову почнеться через 3-5 років, коли ми не будемо членом НАТО. Якщо ми на це поведемося, якщо ми з цим погодимося. От і вся альтернатива. На жаль, вона така сумна. Абсолютно слушні слова. Ну, сумна, але це реальність, в якій ми зараз перебуваємо, і маємо, власне, з цією реальністю якось працювати. Тому я вам дякую за ці справедливі і правильні слова, пане Юрію, якими вони би важкими для когось не здавалися. Дійсно, ми говоримо про це, скажімо так. Ми в нашому ефірі про це говоримо, що, власне, шлях лише один – перемагати Росію на полі бою. І тоді ми самі будемо визначати повністю, цілком суверенно наше майбутнє. Дякую за цю розмову. Юрій Романюк був з нами в етері 24 каналу.